18% українських підлітків вживали наркотики. Такі дані опитування фонду ЮНІСЕФ. На Дніпропетровщині поліція, медики та освітяни думають, як з цим боротися. Зокрема, до Кам'янського приїхали представники обласної координаційної ради з протидії поширення наркоманії серед неповнолітніх. Такі виїзні засідання провели вже у Нікополі, Новомосковську та Павлограді. Рада працює з весни і має певні досягнення. Про це далі в сюжеті. 150 наркозалежних дітей на Дніпропетровщині. Це офіційні дані. Реальна ж кількість таких у рази більша, говорять медики. Тож, аби з цим боротися, регіоном курсує обласна координаційна рада з протидії поширення наркоманії серед неповнолітніх. У ній поліціянти, наркологи та педагоги. Вони разом проводять профілактику дитячої наркозалежності. Так ефективніше, переконаний очільник ради Михайло Кошляк. Це 4-та поїздка у нас по регіону. Мы хотим достичь снижения, в первую очередь снижения и, конечно, искоренения детской наркомании. Ну, цели большие, задачи максимальные. К этому идем. За кожною школою закріпили правоохоронця, відновлюють інформаційні стенди з контактами ювеналів. Намагаються знайти підхід до кожного учня та ходять на батьківські збори, щоб навчити матусь і татусів розпізнавати перші наркотичні ознаки. Цю роботу посилили завдяки праці координаційної ради, говорить начальниця відділу ювенальної превенції Наталія Лазаренко. Байдужість або вони не хочуть сприймати те, що їх дитина хвора і потребує лікування і психологічної допомоги. Батьки думають, що це він чи вона попробувала так наркотичний засіб, все це. Перехідний вік, і воно пройде. На батьківські збори приходять і наркологи. Нам нужны сьогодні родители в школах, нам нужны сьогодні педагоги, які б розказували, як сьогодні займатися вопросами именно профілактики. Це самое главное. Тому ми на координаційній раді будемо виступати з предложеннями, щоб органи освіти пускали нас на родительські собрання. К ребятам, которые сегодня могут рассказать о вредности, о всех погубных действиях, и у нас будет все хорошо. А медики Кам'янського вирішили налагодити власну схему взаємодії із батьками, із учнями. Школу у нас, да, больше 40, а врачей-наркологов у нас 3. Мы не только будем, мы, когда нас будут приглашать, будем ходить, мы еще и уже мы разговаривали с управлением образованием о том, что мы будем проводить обучение по работе именно нашей медицинского направления с определенными людьми, которые ответственны в школах за цю роботу. Відтак, після навчання лекції про шкоду наркотиків у школах Кам'янського зможуть читати соціальні педагоги. Наступна зупинка координаційної ради – Кривий Ріг. Аби і там налагодити спільну боротьбу правоохоронців, педагогів та медиків з дитячою наркоманією. Галина Ізмайлова, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».